Шановні пані та панове, вітаємо на святі бандурного мистецтва! На сцені ансамбль «Бандура плюс». Вітаємо усіх присутніх на святі музики, на святі бандури. Сьогодні свою програму презентує ансамбль бандуристів «Бандура плюс». Спільний проект Миколаївського коледжу культури та мистецтв та Миколаївської філії Київського національного університету культури і мистецтв. Художній керівник, старший викладач Марина Добровольська. Розпочали ми наш концерт класичним твором композитора та бандуриста Євгена Адамцевича, який через усе життя проніс почуття любові до свого народу, до його пісенних скарбів та майстерно викликав її у своїх творах. Сьогодні в нашій програмі будуть лунати твори на бандурі не тільки українських композиторів, а й відомих зарубіжних класиків. Жак Дюфлі народився в Руані, Франція. Будучи хлопчиком, він вивчав клавесин та орган і працював органістом у соборі Вевре. З 1742 року він покинув грати на органі і повністю присвятив себе клавесину. Він прославився як виконавець і вчитель. Вашій увазі твір Жака Дюфлі «Де Дрюмон». Музика.
Пісня «The Winner Takes It All» шведської групи ABBA випущена як перший сингл з альбому «Supertrupe» 21 липня 1980 року. Пісня тривалий час посідала перші місця в музичних рейтингах, а за опитуванням 2006 року була визнана найкращою піснею про розставання. І саме зараз цей твір прозвучить у виконанні нашого ансамблю. Бандуро на Вкраїні, на славній рідній батьківщині, і засіють квіти на калині від сходу і до заходу вже нині. В вашій увазі Олег Куряний, козачок. Thank you.
Важко переоцінити цю виключно важливу роль, яку відіграв в історії та розвитку української нації Тарас Григорович Шевченко. Творчість великого кобзаря стала однією з вершин світової літератури. Тарас Григорович зробив невичерпно багато для прославлення бандури та її усвідомлення як українського національного інструменту. Здавна вона була народною улюбленицею. Високо шанувалась у козацькому товаристві і на всі часи залишилася наставницею нації. Тому сьогодні не може не прозвучати твір на слова Тараса Шевченка «По Діброві вітер виє». Наступний твір надзвичайно популярний. Ви чули його багато разів, але сьогодні він буде звучати дещо по-іншому. Музика і слова Романа Савицького. Гуцулка Ксеня. Ти посвячись на зустріч.
Унікальна лемківська пісенна спадщина, пісні якої гріють душу і серце. Здається, немовби оживає і співає сама лемківська душа, вічна і незбагненна, як прабатьківська земля.
Лемківська народна пісня «Іванку, Іванку». Де в Україні бандура, дзвенить і грає крізь роки. Така вже пісенна натура, такі вже люди козаки. Вашій увазі композиція гурту «Тінь сонця». Їхали козаки. Солісти Артем Семенов, Дмитро Позняк. Дівочі, що дзвенить у лузі, за рідную землю, за батьків і друзів, і за спів дівочі, що дзвенить у лузі. Ой, у лузі, лузі, тая пісня лється, а дівоче серце, як пташина б'ється, віддала кохання хлопцю молодому. Їхали козаки, їхали додому, віддала кохання хлопцю молодому, їхали козаки, їхали.
хлопцю молодому. Їхали козаки, їхали додому. Їхали козаки, їхали додому. Твір, який зараз пролунає, можна почути в різноманітних варіантах у виконанні вокальних ансамблів, у виконанні різноманітних інструментальних колективів. А сьогодні вперше цей твір лунає для вас на бандурі. Цю пісню співав Хуліо Іглесіас, Даліда і Луїс Мігель. Мелодія цієї пісні дуже прониклива. Це історія любові, неповторна і сумна, що душі мої відкрила, де є світло, де мла, що життя моє освітить, хоч нас доля розвела. Ой, навіщо така доля, як тебе поруч нема? Карлос Елета Армаран, «Хісторі де он амор». Полька – неодмінний атрибут музичної традиції та обов'язковий твір у репертуарі кожного виконавця. Сьогодні у виконанні ансамблю прозвучить полька, записана в нашому прибузькому краї. Бо саме рідна земля виколисує і виховує свого співця. Шум її лісів, шелести трав, глопотіння дощів настроюють слух. Глибини блакиті пронизують зір. Запах ріллі сповнює серце теплими спогадами і добротою. Thank you.
вашій увазі українська народна пісня «Біля річки, біля броду». Бандура – це душа українського народу, це його музика. Її звучання – це не наше відлуння душі українців. Струни бандури дихають і розказують нашу історію. Історію не завжди славетну та героїчну, а інколи болісну та трагічну. Слова Тараса Шевченка. «Вітре буйний» виконує народний гурт народної пісні «Зорецвіт». Керівник – заслужений працівник культури України Надія Жадик. Солістка Олександра Марусенко. Yeah.
щойно для вас пролунала болгарська народна пісня «Кавал свирі». А струни-бандури сміються і плачуть. В них наше минуле озветься неначе і ділиться болем, і душу лікує. Хто серцем багатий, той спів цей почує. У виконанні ансамблю прозвучить твір «Сповідь», знаної у світі бандуристки та композитора Оксани Герасименко, солістка Катерина Курченко. Сьогоднішнє свято об'єднує більшість поціновувачів бандурного мистецтва міста Миколаєва. І зараз ми би хотіли запросити на сцену бандуристів дитячих музичних шкіл. Зустрічайте, бандуристи Полігонівської музичної школи, керівник Наталія Чокова. Ансамбль бандуристів «Мальви» міського палацу культури та урочистих подій, керівник Анна Кожурова. Бандуристи Матвіївської дитячої школи, керівник Юлія Сіднєва. Бандуристи дитячої школи номер 5, керівник Алла Скоратовська. Капела бандуристів «Україночка», палацу творчості учнів, керівник Наталя Усова. Бандуристи дитячої школи номер 8, керівник Ольга Лутковська. Ансамбль бандуристів Миколаївського муніципального колегіуму імені Володимира Дмитровича Чайки. Художній керівник Січко Валентина. Музика Данило Крижанівський. Слова Тараса Шевченка. Обробка Анатолія Затуряна. Реве та стогне Дніпро широкий.
Виконує зведений хор Миколаївського коледжу культури і мистецтв та Миколаївська філія Київського національного університету культури і мистецтв. Диригує заслужений працівник культури України Анатолій Затурян.
Шановні слухачі, сьогодні свою творчість презентував ансамбль бандуристів «Бандура Плюс». Спільний проект Миколаївського коледжу культури і мистецтв та Миколаївської філії Київського національного університету культури і мистецтв. Художній керівник, старший викладач Марина Добровольська. В складі ансамблю – концертмейстер-викладачі Миколаївського коледжу культури і мистецтв Ілга Кольц, домра. Настасія Богза, баян. Юлія Сіднєва, бандура. Кахон Валентин Шевченко. Звукооператори сьогоднішнього заходу – Ігор Панченко, Артем Лохматов. Також колектив вдячний за підтримку творчої ініціативи директору Миколаївського коледжу культури і мистецтв, кандидату культурології Мицику Сергію Васильовичу та директору Миколаївської філії Київського національного університету культури і мистецтв, заслуженому працівнику культури України Федотовій Наталії Вікторівні. Теплі слова вдячності від усіх учасників ансамблю авторові оригінальних аранжувань усіх музичних творів, що увійшли до репертуару колективу – Олександру Добровольському та Івану Обрєвко. Зичимо колективу нових звершень та творчого натхнення, адже «Бандура» – це об'єкт нескінченного дослідження та вдосконалення. Дякуємо усім за увагу!